Так, всім привіт. Мене чути? Окей. Дякую всім, що прийшли. Дуже класно, що ви потратили свій час на автоматизацію, на такі самі речі. Хто взагалі займається автоматизацією тестування? Підніміть руки. Окей, круто. Класно. Значить, насправді я на конференціях там регулярно виступаю десь приблизно там раз-два рази в рік. Десь за цей час в мене назбирається якась така інформація, якою хочеться поділитися, і, в принципі, назбирається бажання поділитися. Так що це якраз цей час, тобто lucky you. Про що ми будемо сьогодні говорити? Ну, трошки про себе. Я близько вже 4 роки займаюся автоматизацією тестування в компанії SoftServe. В основному це Web UI Stack, тобто, що ви розуміли, це Java. Плюс ще близько десь 2 років, 2.5, я ще займаюся автоматизацією поза компанією SoftServe. Ну, це те, що в простонароді називається там, типу, як фріланс. Ось, і ніби за цей час там була певна кількість, ну, назбиралася певна кількість досвіду, певна кількість проєктів. І ну, на поза сервом, тобто, якось стек теж більш такий технічно різноманітний. Тобто, крім Java, ще був Python, ще був якийсь там Apex на Salesforce, API-тестування і так далі. Тобто, весь цей час, ніби я попадав на ці різні проекти, там в певний різний етап їх розвитку. І мав можливість там починати речі або з нуля, типу, або ставити процеси, або робити якісь такі ну, тривіальні штуки, типу писати власне тест-кейси, там, чи менторити когось і так далі. Часто насправді доводиться працювати з проектом, який вже на якійсь там стадії, тобто готовий написаний, і тобто вникати в якісь там речі, які написані до тебе, або мейнтейнити їх, або виправляти, або якимось чином працювати з цим всім. Ось. Значить, ну, в цілому якось це дало мені можливість подивитися, як от, а, ну, і ще попри це все, я там часто спілкуюся з fellow automation'ами на компанії там, і поза компанією. Тобто є якийсь такий ніби погляд на те, який рівень автоматизації там, ну, взагалі, в цілому. Хто, наприклад, був цього року на Selenium кемпі? Окей, дуже багато, круто. Тобто, щоб ви розуміли, наприклад, який рівень автоматизації десь так косвіно. Selenium Camp цього року відбувався 7 чи 8 раз. Ну, десь так, так? І гадайте, яка тема точно от була на Selenium Camp цього року? Яка базова тема, ніби basic автоматизації взагалі, от просто? Ну, окей, не настільки базова, інше щось. Право, тобто пейджобчик – це ця річ, яка кочує з конференції на конференцію, і це, ну, наприклад, тих, хто не займається автомейшнем, ніби це база, це як англійська в IT, тобто не можна от собі уявити ці речі без цього всього. Тобто такі базові речі, вони все ще виникають на конференціях, ну і це ніби трошки свідчить про те, який рівень автоматизації. Ось, значить, в своїх проєктах стикався часто з речами, які, ну, деколи там один з 3 проєктів дійсно зроблений адекватно. Тобто є якісь класні підходи там структурні, є якісь дизайн-підходи класні, архітектурні. Але завжди в якомусь, ну, якісь були місця, які можна було підправити, підтюнити, якимось чином покращити. Ось, значить, сьогодні ми поговоримо про ніби те, як можна зробити, як можна довести, в принципі, якийсь хороший проєкт, ну, якщо він вам, у вас є, довести до ще більш класного читабельного стану, в принципі, ну, малими зусиллями і якби, ну, зробити якісь такі, підійти до чогось такого ідеального, так, от, ну, до якогось такого класичного, класного підходу. Значить, я зрозумів, що дуже важливо на проєкт, ну, якби це капітан очевидність, так, тобто читабельність – це та штука, яка дуже важлива саме для автоматизації тестування. Причому, ну, не тільки там суто для тестів, але й для цього технічного, ніби як обслуговуючого фреймворку, на якому ваші тести бігають. І коли я про це задумався, я зрозумів, що, ну, я почав там гуглити і так далі, тобто я зрозумів, що фактично це не тільки моя проблема. Тобто читабельність взагалі коду, ніби це проблема, от, ну, от така існує, і вона займає багатьох людей. На слайді це ніби як результати дослідження компанії Microsoft, які вона зробила на вибірці близько 200 працівників своїх же ж. Ну, і вони ніби от вказали, що близько там 70% часу вони тратять на те, щоб зрозуміти якийсь інший написаний чужий код, та або, ну, розібратись в ньому. Тобто це ніби не тільки там моя сугуба проблема. От, значить, якщо коротко, ми поговоримо про такі речі. Ми поговоримо про те, як, ну, знову ж таки, це все Web UI автоматизація із Java Stack.
Як можна, ну, що можна використати, щоб зменшити кількість коду, ну, збільшити читабельність або принаймні не зменшити її. Раз. Як можна, як от використання нових фішок Java впливає на ці речі, на читабельність 2. Ну і в принципі це все от зліпимо докупи, там, от, щоб подивитися, як воно впливатиме на те, що ми працюємо в кінці кінців, тобто на тести фактично. Ну і сама тема Scalp Your Test. Справді, там от, навіть сьогодні багато кілька людей підійшло і сказали, ну, чувак, а що означає ця тема? Тобто, незрозуміло. Хто застав там щось старі комп'ютери, такі там початок 90-х, наприклад, там MS-DOS, Volk of Commander, там оці всі IBM PC? Окей, круто. Значить, в той час, це якийсь там 93-94 рік, ну, в мене був якийсь такий комп'ютер, і там була гра, яка називалась Ski or Die, тобто катайся на лижах або помри. Гра абсолютно ніби як тривіальна, але цікаво було те, що в неї була дуже класна заставка. Тобто ти її запускав, там якісь були чотири кольори, ну, стандартно, так? Появлявся такий чувачок в шапці пікселізований і таким просто диким голосом кричав, типу, через спікери, там, катайся або помри. От. Ну, і по аналогії я зрозумів, що коли я захочу розказати про якусь таку тему, в мене буде теж в такому, ніби як стилізованому ключі, там, скалп, ну, наказовому, тобто, ніби, доведи свої тести до пуття, якось так. Поїхали. Значить, перше, про що ми поговоримо сьогодні, це про проект Lombok, бібліотека Lombok. Хто стикався з цим? Добре, непогано. Хто не знав, Lombok це, крім того, що це класна бібліотека для Java, це ще й якийсь там суперкрасивий острів Індонезії. Тобто був на цьому суперкрасивому острові Індонезії? Окей, ну все попереду. Значить, Lombok. Перша річ, про яку ми поговоримо з проекту Lombok, це Type Inference. Хто знає, що таке Type Inference? Автомайшини, джавісти, не соромтесь. Ну, можливо, да. Але я й даю потім відповіді на них. Значить, Type Inference – це така штука. Ну, тобто, я вже дав вам визначення на слайді, так? Фактично, це визначення типу даних виразу. От, ну, у мене тут і був ще одне питання, я все рівно вам задам, а чи є Type Inference в Java? А хто взагалі, хто використовує Java Stack? Щоб я знав своїх потенційних жертв, піднімайте руки. Окей, Сергій Пірогов, добре. Сергій Пірогов, чи є Type Inference в Java? Круто. Так, тобто все, що вам потрібно зробити, це сказати або так, або ні. От Сергій гадав, або знав, класно. Так, значить, насправді в Java є Type Inference, там на рівні дженериків. Про це ми не будемо вникати, просто він є. Чого нема в Java, це Type Inference на рівні локальних змінних. Тобто, що дозволяє зробити Lombok? Ну, знову ж таки, Lombok це, якщо я пропустив коротко, бібліотека, яку підключаєте собі в проект і використовуєте певні фішки цієї бібліотеки. Значить, допустимо, в нас є простенький, звичайний код, так? Ну, тобто, є зміна типу boolean, там строка, якісь колекція, список певного типу і так далі. Значить, Type Inference і Lombok дозволяє нам зробити таку штуку. Не вказувати явно, о, мене тут така цікава штука, не вказувати явно тип змінної. Тобто, фактично, ми просто забираємо, ну, дуже часто, якщо ви правильно проєктуєте, там, от, правильно використовуєте ці всі речі програмування, ніби тип змінної, в принципі, явно випливає з операцій, які ви робите з нею. Тобто, якщо ви там не порозкладнює, так от нічого з ними робити якогось суперцікавого, супернезрозумілого. Тобто, завжди очевидно, в принципі, яка ви змінна якого типу. Значить, Lombok дозволяє вам використати такі от два типи, анотаційні типи. Var і val. І, в принципі, ніби цей от код, він є аналогічний до того, що є зверху. Так? Тобто, var це в нас ніби як не фінальна локальна змінна, well – це фінальна локальна змінна. Ось таким чином. Значить, ця штука, само собою, працює тільки на якби, рівні локальних змінних і всередині циклів. Насправді, ну, ця річ є востребована, і, скажімо, там, хто слідкує за якось розвитком Java-програмування, мовою програмування Java, знає, що ніби попередньо планувалось додати такий функціонал в Java 9. Але це трошки все посунулося, і зараз воно все рівно є там, і зараз перенеслося на інший реліз, на 10-ту версію. Тобто є JAP. Хто знає, що таке JAP? J-A-P. Ну, це enhancement протокол, тобто це ніби як документ, який описує, яку таку нову фішку додати в Java. Типу, от, цю річ вже прийняли, вона є, і вона, в принципі, появиться в Java.
Значить, ну ніби дуже цікаво було слідкувати за тим, яка реакція людей, які користуються Java, на оцю нову фішку. Тобто традиційно є ніби табір, який каже круто. Тобто ми цього, нам цього не вистачало, тому що це в інших мовах. Типу, давайте це візьмемо Java. Ну, є завжди там табір людей, які каже, ніби це все ускладнить, для чого це робити, не потрібно нам. Ну, я насправді відкинув ссылку на Хабр, де є стаття, яка там так якось і називається, типу, о боже, ні, там type inference в Java. Ну, якщо це, якщо цікаво, можна буде почитати. Далі. Часто в automation-проектах ми працюємо, ну, ми працюємо в певному домені, і часто ми створюємо класи, які, в принципі, відповідають якимось доменним моделям. Ну, тобто, класичний Pojo-клас. Що таке Pojo-клас в Java? Круто, а що це означає? Окей, так. Ну, з цим ми розбираємося. Значить, припустимо, в нас є якась там система, яка менеджує працівників. Ну, і в нас там на компанії є працівник автоматичний інженер. Ми створюємо звичайний клас, хто не знає в Java. Тут є якісь там певні, ну, якби властивості цього класу, так? Нам важливо, там, щоб ми знали ім'я цього працівника, важливо, щоб ми знали, подобається йому кліпати велосипеди, чи не подобається, і там, чи ненавидить він BDD. Ну, знову ж таки, якщо це Java, нам потрібно, ну, що нам потрібно ще, от, щоб могти створити об'єкт цього класу? Конструктор, правильно, ми додаємо конструктор. Потім, якщо ми хочемо цей об'єкт ще якимось чином там сортувати, порівнювати і так далі, нам потрібно зробити ще всякі цікаві штуки, тобто гетери, сеттери, ну, ніби перевизначити методи equals, hashcode і так далі. Тобто, ну, багато-багато ніби тексту, який, в принципі, є стандартний. Значить, що нам дозволяє зробити Lombok? Lombok дозволяє зробити, ну, забрати цей ось непотрібний, в принципі, код, взяти, якби, основу цього Java-класу, так, тобто, property, і маленькою такою магією зробити таку от штуку. Тобто, ми забрали цей весь зайвий boilerplate-код, додали, в принципі, маленьку анотацію, ми отримали всі, весь той самий функціонал. Тобто, об'єкт цього класу буде мати конструктор, буде мати getter-setter, буде мати там hashcode equals to, тобто цю всю цікаву річ. Ось. Далі. Ну, часто, знову ж таки, ніби в automation-проектах, якщо ви, в принципі, їх правильно проєктуєте, ви використовуєте, як це називається, рідною мовою, типи перечислення. Типи перечислення. Ну, класично, тобто вас потрібно перечислити якісь там певні речі. Знову ж таки, класичний enum, є певні поля, є конструктор. Lombok дозволяє вам забрати, знову ж таки, от, ну, цей код нас насправді не цікавий, так? Тому що він, в принципі, якби стандартний і очевидний. Забираємо раз, забираємо два, додаємо анотації. Ну, знову ж таки, навіть якщо ви не користувалися Lombok'ом, і знаючи там англійську мову, ви, в принципі, розумієте, що от ця штука нам що робить? Що робить нам ця штука? Тобто, так, ну, ми отримуємо, ну, типу, там пише getter. Ну, я думаю, що ми отримуємо getter, насправді, так? Там друга анотація пише required args constructor. Ну, якби логічно, конструктор з параметрами, які там, ну, необхідні. От, це все Lombok. Далі. Далі є така цікава штука, яка називається extension method. І знову питання в зал. Extension method – це? Не всі зразу. Ну, ну, це ж англійське слово. Почнемо з extension. Extension – це круто. Метод – це чудово. Тобто, та, от все, ми якби колаборацію зробили неймовірно. Це метод розширення. Тобто, в чому суть? Суть в тому, що, скажімо, у вас є вже якийсь функціонал, якийсь клас, якийсь об'єкт, і ви хочете додати якийсь метод, який розширює цей функціонал, не змінюючи сам об'єкт, так? Ну, для цього, звичайно, є певний підхід, певний паттерн, який вирішує цю задачу. І цей паттерн називається... Ще раз? Правильно, декоратор. Ну, декоратор нас не цікавить, ми будемо робити це через Lombok. Значить, припустимо, у нас є ситуація класична для UI-автоматизації. Хто не знає, ця річ відповідає за керування браузером, пошук елементу, клік. Ну, очевидно, так. Значить, ну, нам це не підходить. Ми хочемо зробити, скажімо, додати якусь можливість і працювати зразу, ну, знову ж таки, працювати з драйвером через, ну, маючи якийсь там певний свою логіку в пошуку елементу. Тобто ми хочемо зразу отримувати клікабельний елемент. Як це можна зробити за допомогою Lombok? Фактично, ми створюємо клас і додаємо до нього статичний метод, який і буде цим екстеншн-методом, який ми будемо навішувати на певний вже існуючий функціонал.
Перший параметр цього методу буде принципів тип, на який ми будемо вішати це. Тобто ми будемо працювати з веб-драйвером. Чому? Тому що веб-драйвер – це інтерфейс до, ну, до класу Chrome Driver. Ну, якби це зрозуміло, так? Ми тут робимо якусь логіку, певно, ну і фактично маємо цей метод. Далі. Для того, щоб використати цю штуку, знов ж таки, Lombok працює через анотації, ми підключаємо анотацію, вказуємо клас, ну і в принципі ми отримуємо можливість працювати, тобто ми отримуємо доступ до цього методу getClickable. Знову ж таки, уникнувши там використання якихось паттернів, не суттєво ускладнюючи код, ми зробили таку цікаву штуку. Мінус саме от цих речей, тобто екстеншн методи через Lombok, в тому, що, скажімо, останній раз, коли я це пробував, IntelliJ не підтримувало цю річ. Тобто, на жаль, воно вас там все буде світитися червоним, ви не зможете скомпілити свій проєкт. На рахунок Eclipse я не знаю, але підозрюю, що теж там проблема, ну, аналогічна. Ось. Далі. Ну, насправді, ну, скільки нас сьогодні там багато речей, ми маємо подивитися на них. Це все дуже бігом. Lombok — це набагато більше. Є можливості там спрощувати код, забрати цей весь boilerplate код в багатьох місцях. Тобто потрібно нам, скажімо, там мати там паттерн builder, так? Ми, ну, ми не генеримо, а через ідейку напишемо цей весь код, ми просто додаємо анотацію builder, маємо, так? Хочемо мати, часто використовуються утильні класи в автомейшені. Ну, там, в принципі, там по якихось там правильних рекомендаціях утильний клас має бути у вас який фінальний, має бути з приватним конструктором. Пишемо анотацію, типу Lombok це робить за вас. От, дуже і дуже корисна бібліотека. Далі, наступна річ – це ніби бібліотека з дуже приємною назвою для людей з проблемами дикції, називається Vavr. Vavr – це бібліотека, яка раніше називалась Java Slang. Ну і, в принципі, вона позиціонує себе як бібліотека, яка дозволяє зменшити кількість коду або зробити його там більш гнучким. Хто працював з Vavr ex Java Slang? Ура! Значить, я донесу сьогодні багато користі. Так, значить, Vavr. Значить, Vavr, з Vavr там, ну, велика кількість різного, там, різних цікавих штук. Нас буде цікавити саме конкретна штука, яка називається pattern matching. Що таке pattern matching? Думки? Давайте зробимо так, як ми робили з попередніми штуками. Давайте почнемо з pattern. Ну, це просто. А якщо не просто, то да. Так, насправді, значить, pattern matching, щоб не там інтригувати всіх, фактично це якби механізм або процес звірення якоїсь вхідної інформації на відповідність певному шаблону. Ну, якщо так дуже-дуже спрощено. Ось. Значить, добре, тоді питання таке, чи є pattern matching в Java? Я сьогодні буду питати от весь час всіх і завжди. Окей, раз, добре. Ще який оператор от покликаний розрулювати цю штуку в Java? Ну, не соромтесь, це ж можливість засвітитися на QMO конференції. Ну, зараз я покажу. Суть в тому, що ніби pattern matching в Java зараз на такому рівні, який не задовольняє багатьох користувачів Java. І, в принципі, в планах, значить, є така штука, як проект Ember. Хто ще чув про проект Ember? Круто. Це проект, там, ніби як ініціалізований кількома людьми в вагомому світі програмування Java, який, в принципі, ніби як пропонує такі маленькі покращення, які от, там, ну, якби дозволять бути більш ефективними. Там, скажімо, type inference локального типу, це теж з цього проекту вийшло. І зараз вони десь на початку, здається, ще всередині цього року, вони запропонували, що давайте зробимо pattern matching такий, там, як він в класних мовах, таких там як Scala і так далі. Значить, приклад pattern matching насправді, ну, такий дуже примітивний, це switch оператор. Ну, класично, так, хто займався цим всіма речами, він стикався, тобто є якісь там певна штука на вхід, і в залежності від якоїсь там опції відбувається якась певна дія. Ось, значить, що дозволяє зробити бібліотека Vavr? Вона дозволяє перетворити цей такий, в принципі, ну, що мені особисто не подобається, що це, в принципі, такий, ну, надлишковий код. Та? Якщо ви подумаєте, скажімо, там, break, там це, ну, тобто, воно дуже багато і, в принципі, не є дуже зручно, тому що switch – це оператор, тобто це не вираз, так? Тобто він не обчисляється. Ну, незручно. Тоді, якщо ви ще працювали з іншими мовами, типу, вам стає особливо незручно після цього в Java.
Значить, вавер дозволяє перетворити попередній код в такий код. Яким чином? Значить, перша така основна відмінність в тому, що ніби цей pattern matching механізм це є вираз. Тобто він обчислюється, і ви зразу можете присвоїти ніби результат цього виразу, там якісь змінні. Бачите, ми вже стали дуже розумні, і зразу використали Lombok в цьому прикладі. Значить, ну, щоб ця вся штука там працює досить цікаво, побудована з використанням там фіч Java 8. До речі, а які фічі Java 8? Стрім раз, два, ще? Окей, три. Ну, ще два, і я буду спокійний. Функціональні інтерфейси і Date-Time API. Окей. Значить, ця вся штука, тобто, ну, якщо коротко так пояснити суть, це статичні методи, куди, ну, і синтаксис от кейс методу такий. Тобто, ви передаєте, ніби, як паттерн, по якому потрібно звіряти, і тут настає якась певна дія. Воно все побудовано дуже цікаво, дуже замутно, і ви можете робити, ну, різні дії, тобто, різні, наприклад, навіть сайд-ефекти. Скажімо, ви можете перевіряти на якусь множинну штуку, тобто, чи там вхідна інформація відповідає певній множині через, наприклад, isIn, статичний метод, так? Ви можете використовувати лямбду в, як другий параметр для того, щоб робити такий сайд-ефект. По суті, наприклад, от при настанні цієї умови буде виконаний метод selectAdminUser з цього класу. Тобто ви можете зробити такі штуки. Далі. Далі цікава річ, що інформація, яка заходить як перший параметр сюди, передається сюди. Тобто ви можете цей об'єкт використати в якомусь, ну, і зробити якусь дію з ним. Тобто ви можете дуже гнучко будувати свій цей pattern matching, в принципі, це раз. Ну і друге, насправді, ну, мені здається, що виглядає воно все-таки якось цікавіше, ніж стандартний свіч-оператор в Java. От. Ну, тут спірно, тому що там від різних людей я чув, що там комусь цей метод, там, ну, це оформлення здається менш читабельним, комусь більш. Ну, якби зрозуміло, що ці речі суб'єктивні. Далі. Можна. Брейків тут не потрібно. Тобто тут просто, коли не стає ця певна умова, відбувається тільки ця умова і все. А не можна ж поєднати просто, якщо в тебе ніби потрібно зробити якусь дію в залежності від настання двох умов, ти просто їх поєднуєш і маєш ту саму штуку. Тому, в принципі, брейк, якщо задуматись, він не є там супер, ну, якби необхідним в цьому випадку. Ось. Далі. Бібліотека Owner. Бібліотека Owner – це бібліотека, яка вирішує ніби проблему роботи з пропертями. Хто налаштовував Automation Framework, або працював там, або робив його з нуля, ну, насправді, зрозуміло, що потрібно робити фреймворк таким, який дуже легко наконфігурити. Проперті часто вирішують це завдання, так? Ну, тобто, окей, тут є, так, незгідні, менше з тим. Значить, проперті – це один із способів, як можна конфігурити проект. От, таким чином. Значить, Owner дозволяє вам зробити, ну, спростити цю всю штуку, і, в принципі, якби не паритися цими всіма речами там, тобто, ну, тому що, наприклад, у нас є от пропертя, так, класично в UI фреймворку є пропертя, ну, скажімо, там якась певна конфігурація, як ви налаштовуєте браузер, так, тобто, ну, ім'я браузера, версія браузера, там, ще щось. Ось. Значить, ну, для того, щоб використовувати і якимось чином розрулювати це все в тестовому фреймворку, вам потрібно, ну, як мінімум, що? Потрібно зробити клас, який читає цю пропертю, потрібно, ну, якось це все менеджити. Плюс, якщо використання цих пропертів у вас розкидано по фреймворку, воно все не дуже класно виглядає, і, в принципі, важко з цим працювати. Owner дозволяє зробити таку от штуку. Фактично, можна замепити автоматичну пропертю на якийсь, типу, об'єкт, ну, звичайний об'єкт. Тобто, який, ніби, яка от специфіка цього підходу? Створюється інтерфейс, який екстендиться від інтерфейсу, це є ніби як інтерфейс бібліотеки Owner. І фактично просто, ну, додаються методи по, ну, по проперті. Тобто, якщо у нас є пропертя browser name, можемо додаємо метод browser name і так далі. Значить, Owner автоматично зробить що? Коли ви запустите цей ваш свій проект, він почне шукати в цьому ж пакеті, почне шукати за property файлом, який називається як інтерфейс.
і автоматично замапить назву property на метод. Більше того, він, овнер, досить розумно це все робить і якби передбачає конвертування типів. Ну, скажімо, є така штука, як платформа Windows. Так, ну і знаєте, у нас є там тип енумерації platform. Тобто автоматично відбудеться конвертація типу, і ви отримаєте на виході там не стрингу, не щось інше, а платформ. Якби це зручно. Так, як це все виглядає, от, як фактично це все використати? Тобто для того, щоб ну, якби використати цю фішу, потрібно ну, викликати статичний метод певної factory. Ви викликаєте цей метод, отримуєте там свій цікавий об'єкт на вхід, ну і в принципі потім просто от дергаєте методи, які ви прописали в інтерфейсі. Дуже зручно, тому що у вас це все в одному місці, ви можете використовувати в різних місцях проєкту. Ну і в принципі класно, насправді. І, ну, ви переклали частинку якоїсь роботи там на когось іншого, на якусь сторонню бібліотеку. Овнер — це набагато більше, ніж те, про що ми поговорили, тому що, наприклад, ви хочете, щоб от, ну, проперті, назва проперті відрізнялася від назви методу. Є анотація, яка дозволяє це зробити. Так? Ви хочете, щоб там пропертя мала якісь речі по замовчуванню. Типу, є ще одна анотація. Ви хочете, ну, якби незручно, коли property файл лежить, наприклад, в пакеджі з інтерфейсами чи там з класами, так? Звичайно, він не розміщується в ресурсах і так далі. Вказуєте, там пошукай property файл в такому-то місці. Далі, Owner може робити таку цікаву штуку, як автоматичне підтягування змін property. Тобто, якщо у вас десь там в рантаймі змінилось property, ви можете вказати там ніби механізм hot reload, і Owner зробить, ну, підтягне ніби як актуальний стан змінної проперті от прямо зараз. Що дуже і дуже зручно. Далі. Значить, це таки дуже, буде дуже маленький пункт. Тобто, знову ж таки, повертаючись до нових фіч Java 8. Ну, Java 8 вже вийшла давніше, так? Вже вийшла недавно Java 9. Тим не менше, часто люди і проекти, і там ці всі речі, вони якось ну, не спішать використовувати нові фічі мови. Ну, аргументація дуже дивна, як на мене, і часто там вона ну, не зовсім якась адекватна, чи ну, немає якоїсь аргументації. Просто не використовують, от і все. Значить, допустимо, в нас є нас, ну, класичне якесь там завдання, потрібно, є сторінка з продуктами, потрібно з цієї сторінки витягнути певні продукти по певній категорії. UI-аплікація, UI-тестування. Що ми робимо? Ну, я так трошки проведу вас по коді, тобто ми отримуємо ну, класичний список веб-елементів, далі ми створюємо ніби як колекцію, куди будемо запихати наші результати. Далі ми проходимо по списку веб-елементів, дістаємо ім'я продукту, парсимо з імені категорію, ну і додаємо, в принципі, умови, там от, ну, тобто фільтруємо по тій категорії, яка нас цікавить фактично. От, тобто це є простий такий ну, стандартний метод, тобто нічого супер унікального. Чи є це, ну, ніби, чи це нормальний хороший код? Ну, я би сказав, що це не є там щось таке суперідеальне, але це ну, насправді ну, класно названі змінні, так? Тобто, в принципі, чітко зрозуміло, що відбувається. Ну, немає чогось такого, якогось проблем з цим всім. Значить, використовуючи фічі Java 8, можна зробити таку штуку. Значить, дивіться, ну, перше, що впадає в очі, менша кількість тексту. Раз. Як на мене, цей варіант читабельніший. Тобто, ми не зробили нічого зайвого. Цей код є аналог попереднього коду. Тобто, ми, знову ж таки, беремо там список веб-елементів, отримуємо стрім, мапимо на текст, фільтруємо, мапимо на продукт, збираємо в колекцію. От, тобто, ми фактично нічого не підключили, нічого стороннього. Ми там ну, не принесли якоїсь складності, ми просто використали те, що є. От, насправді, коли от, з власного досвіду скажу, що коли вже знайомишся з проектами, які ці речі використовують, потім повертаєшся до, наприклад, проєктів, які там не використовують речі Java 8. Ну, насправді розумієш, що ця річ дуже читабельна і зручна. Але як завжди є мінуси. Який мінус? Наприклад, от, якщо ми взяли би попередній метод, поміняли на такий метод. Так, тобто, ну, трошки ускладнюється дебагінг. Чому? Тому що у нас тут є чейнінг, та, і, ну, хоча IntelliJ там, в останніх версіях класно, це все ну, допомагає більше якось розрулити, тим не менше, воно трошки складніше. Ну, плюси і мінуси, якби, це життя. Далі. Коли я починав автоматизацію 4 роки тому, значить, тоді ще не було або ну, якихось таких класних готових рішень, або вони були на якихось початкових стадіях,
або вони ще не були зовсім стабільні. Ну, тобто, стандартний веб-UI-стек виглядав таким чином. Тобто, Maven як білдер, Runner TestNG, ну, класично, там, голий веб-драйвер API. Хто пам'ятає, хто використовує взагалі ще ReportNG? Співчуття. Так, тобто, якісь там вбудовані асерти, DSL-прошарок і grid. DSL-прошарок – це? DSL – це? Круто. Ну, так, треба не боятися говорити про DSL. Це дуже важливо, насправді. От, значить, ну, автоматизація не стоїть на місці, виникають нові інструменти, виникають якісь нові підходи. І навіть за такий маленький проміжок часу, 4 роки, тобто, відбулося там, от, ну, якби такий якісний стрибок. Зараз у вас є, в принципі, готові кубики, які ви просто дьоргаєте і будуєте. Ви будуєте собі як конструктор там. Використали один кубік, інший, другий, третій. І, в принципі, багато якихось типових задач, які раніше лягали на плечі автомейшн-інженера веб-UI-тестування, вони вже вирішені за вас. Тобто, все зусилля з вашого боку, це просто там ввести цю штуку в Google, прочитати документацію, ну і ще напартачити, коли ви підключаєте це в проект. От. Дуже зручно, насправді. Так, значить, до чого, ще, ну, з свого досвіду я б рекомендував використовувати, от, якщо ви маєте можливість будувати якісь речі спочатку зараз. Давайте повгадуємо. Значить, перше у нас було що? У нас був білдер. Які у вас думки? От що, наприклад, зараз класно використовувати як білдер? Круто. Грейдл. Чому? Тому що, в принципі, Грейдл дозволяє вирішувати там всі ті самі проблеми, які дозволяє вам вирішувати Maven. Там він не є сильно там складніший чи там простіший. Але дуже, ну, оскільки ми говоримо зараз все, ну, все, про що ми говоримо сьогодні, це в ключі зменшення кількості коду і збільшення читабельності. Який такий плюс от в Грейдла порівнянні з Майвеном в контексті цього всього? Так, да, тобто не це безглузда, жорстка і непотрібна XML-конфігурація. Так, читабельний конфігураційний синтаксис. Це круто. Далі у нас був тест-раннер. Які ваші думки по тест-раннеру? Ну, тут, та, тут, на жаль, або на щастя, нічого не змінилось. Тест-NG там, як був прикольним і приємним, так і залишається. Цього року було на Sony Campy конференція Сергія Пірогова «Тест-NG проти G-Unit». Та, тобто можна було подивитися плюси і мінуси. Та, ну, насправді, там, для моїх тест-кейсів тест-NG абсолютно вистачає, тобто якихось проблем з них немає, знімає з ним. В принципі, ну, незмінно залишилось. Блін, я спалився. Окей. Та, ну, замість голого драйвера API – Selenide. Чому? Тому, по Selenide ми поговоримо трошки пізніше. Просто знайте, що якщо у вас виникає така проблема, ну, не пишіть, не використовувати голий API, беріть Selenide. Далі в нас було що? Був репортер. Добре. Ну, якби це настільки очевидно, що просто там я не буду тратити час на алюр. Ну, алюр. Репортінг, алюр, все. Далі у нас були асерти. Ви, напевно, бачили мою презентацію. Так, асерт-джей. Тобто, які ви ще знаєте фреймворки для асерту в Java? Ну, точно знаєте. Хабкрест. Так, ще які? Мало. Ну, окей, менше з тим, так. Їх є певна кількість. Ну, мені пощастило або не пощастило ними користуватись. Там найбільш зручним мені здався Sergey, який там, ну, дозволяє робити чейнінг, різні цікаві чейнінг-асерти, дозволяє робити кастом-асерти. Ми трошки пізніше подивимось, як воно все клеїться докупи. Далі у нас був DSL, тут нічого не змінилось. Ну, і замість Selenium Grid є такий інструмент, як Selenoid. Хто знає Selenoid? Окей, ніби це, ніби інструмент, який дозволяє вирішувати проблему з паралельним запуском в різних браузерах, тобто використовуючи докер і так далі. Так. Ще раз? Ну, так, тобто варіантів багато, все круто. Їдемо далі. Значить, ага, кілька слів про Selenide. Чому Selenide? До того, як от появилися такі інструменти, як Selenide, в UI-автоматизації вам потрібно було робити багато зайвих речей. Перше, вам потрібно було, ну, що, наприклад, завантажувати файли драйвера браузерів. Так?
нас є там драйвер до Хрома, драйвер до Firefox'а, до IE і так далі. Тобто вам це потрібно було робити вручну, ну, слідкувати за версіями, слідкувати за типом архітектури і так далі. Ну, насправді, ну, автоматизатори — це, в моєму розумінні, оптимізатор. Тобто людина, яка оптимізує процеси. Це ручна штука, її можна оптимізувати. Далі, потрібно було якимось чином розрулювати, от, який тип інстанса, який підхід до інстансового драйвера використовувати. Які ви знаєте підходи? Тобто, як можна організувати от, веб-драйвер в контексті тест-фреймворка? Так, тобто, можна робити статичне, можна передавати через наслідування, через page-object. Там, ну, в принципі, ніби уява, там може гратися як завгодно. Далі, потрібно було, ну, DI-mapping — це мій улюблений, ніби як улюблена штука, та що стільки винахідливості і креативності, скільки люди використовують при придумуванні UI-меппінгу, напевно, немає ніякої іншої сфері UI-автоматизації. Тобто UI-меппінг, там строки, проперті, Excel-файли, XML-файли, ну, там проксі-елементи, типізовані елементи. Ну, тобто от така от ціла різноманіття, ну, якоїсь муті. От. Далі. Далі потрібно було дбати про ніби стратегії очікування. Хто знає, які є стратегії очікування в веб-драйвері? Явно, неявно. Круто. Знаємо, йдемо далі. Ну, само собою, потрібно було використовувати якісь асерти і ще багато-багато-багато чого іншого. А тепер просто зупиніться і задумайтесь, скільки за цими шістьома строчками тексту лежить коду. Тобто, скільки вам потрібно було всього зробити? Окей, можливо, ви зробили це тільки раз, потім просто копіпейстили там з проекту в проект, ну, там NDA і це все інше. Ну, і, звичайно, ви там ще, ну, ви ж теж мачурнішили з процесом, так? Тобто, коли спочатку ви передавали просто драйвер там в PageObject, а потім ви зробили там thread local instance і так далі. Тобто, завжди є, ну, покращення, так? Багато-багато зараз вже непотрібного коду. Selenide зробить це все за вас. Тобто Selenide з останньої чи з передостанньої версії включає в себе бібліотеку WebDriver Manager, яка автоматично хендлить, англійське слово, вирішує за вас проблему з драйверами браузерів. Ви просто кажете: WebDriver, дай мені, будь ласка, Chrome там такої-то версії, там такої-то архітектури. Він автоматично це все, ну, якби завантажить кудись вам на комп'ютер, підключить, і все, ви можете користуватися. Дуже зручно. Далі. Про те, як вирішувати, ну, якби, який підхід до WebDriver інстанса, вже теж подбано за вас. Selenide — це thread local, статичний інстанс. Хто користується, до речі, Selenide? Окей, дві руки, круто. Далі, значить, в Selenide подбано вже про UI-меппінг. Там є свої проксі-елементи, які розрулюють всякі ці очікування і так далі. Дуже зручно. Вбудовані вейти. Можливості аплодити і, ну, звантажувати, вивантажувати файли. Тобто, і ще багато-багато-багато чого іншого. Тобто, якщо перед вами стоїть якась задача швидко розвернути тест, Web UI тест автоматизацію, ну, Selenide — це вже давно, ну, недавно це стандарт. Тобто, от ви просто його берете і використовуєте. Чому? Ну, причин насправді багато. Тому що часто стикаєшся з тим, що люди не розуміють, що, наприклад, коли вони працюють автомейш-інженерами, їхня робота — це не кліпати фреймворки. Їхня робота — додавати якусь цінність проєкту. Тобто, ну, причому часто чуєш якісь супердивні історії. Наприклад, там суміжний проєкт, спілкуєшся з людьми, там зустрів один день, вони пишуть фреймворк, зустрів через тиждень, вони пишуть фреймворк, зустрів через два місяці, вони пишуть фреймворк. Ну, тобто, два місяці активного бізнес-часу потрачено на те, щоб написати щось, що вже зроблено до вас, ну, напевно, ще набагато краще, і, в принципі, ви вже могли щось використовувати в цей момент. Тобто, ну, потрібно вирішувати завдання, які перед вами стоять. Далі. Далі – це асерти. Значить, ну, асерти – це, якби, класична невід'ємна частина будь-якого тесту, і, зазвичай, часто вони виглядають таким чином. Тобто, перевірка якоїсь умови і, в принципі, якесь логування певного повідомлення. AssertJ – бібліотека, яка дозволяє не тільки мати всякі там chainable class, ну, приємні читабельні перевірки, але й дозволяє робити свої ніби кастомні перевірки. Тобто дозволяє перетворити цей код в такий код. Значить, дивіться, ми, по суті,
ми не втратили змісту, так? Ми зменшили кількість коду і отримали такий, ну, якби читабельний там DSL-like синтаксис асерту. Тобто нам вже не потрібно додавати повідомлення, тому що ми, в принципі, розуміємо, що відбувається тут, так? Нам не потрібно вникати, ну, ніби, яка перевірка відбулася. Ми розуміємо, що перевіряється, чи там аплікант має певне ім'я. Дуже і дуже зручно. Так, зараз я покажу. Показую. Значить, для того, щоб зробити кастомний ніби як об'єкт асерту, ну, дуже простий підхід. Тобто ми створюємо клас, ми наслідуємо його від класу assert.j, додаємо конструктор, додаємо статичну точку входу і, в принципі, просто робимо ці chainable ніби методи перевірки, куди додаємо логіку. От. Тобто тут, ну, ми будемо оперувати цим об'єктом actual, і actual ми будемо звіряти з умовою, яка нам потрібна. Тобто, наприклад, actual getString там, чи gettext перевіряти на ім'я. Ну, воно все дуже так, дуже насправді легко інтегрується, дуже легко це все використати. Ну і в принципі та побудова цих всіх речей не займає вас там 5 хвилин від сили. Тобто ви отримуєте такі класні читабельні асерти. Тут можна, та, можна додавати текст помилки зразу. Тобто, ви можете зробити, ну, якщо у вас є метод hasName, ну, очевидно, що він перевіряє ім'я, так? Є можливість в assert.j додати там, ну, викликати метод, який вам залогує цю помилку. Тобто, воно все-таки дуже-дуже customizable, дуже зручне, дуже класне. Далі. Ну, в принципі, підсумовуючи, от, ніби те все, про що ми сьогодні говорили, ніби, ну, можна сформувати такий от підхід, як довести, в принципі, непоганий автомейшн проект до чогось такого прекрасного і ідеального, або там близького до ідеального. Перше, це, ну, знову ж таки, використовувати сторонні бібліотеки раз, використовувати фішки мови два, використовувати вже якісь готові рішення, ну, і ніби будувати такий лаконічний DSL. Давайте подивимося, як би воно виглядало в реальному житті. Допустимо, у нас є якась система, яка менеджить HR-система, яка менеджить аплікантів на компанії, так? І нам потрібно написати тест, який перевіряє, чи аплікант доданий в систему. Ну, я коротко проведу вас. Тобто, є якась інформація про апліканта, є інформація про освіту. На аплікант-сторінці ми додаємо, починаємо додавати апліканта, заповнюємо поля, починаємо додавати освіту, заповнюємо освіту, зберігаємо, перевіряємо, чи висвітилось певне повідомлення. Чи є це нормальний тест? Ну, я би сказав, що, в принципі, це, ну, якщо чесно, там навіть такого, таке рідко побачиш на проєктах. Тобто, це вже якась така стадія перфекції, яка зустрічається рідко. Ось. Значить, це, в принципі, непоганий тест, но що можна покращити от в контексті того всього, про що ми сьогодні говорили? Що? Три штуки можна покращити. Підказують. Раз, значить, type inference. Добре. Що ще? Ну, буквально слайд назад. Слайд назад. Асер, добре. І в мене тут третій, ну, окей, хай буде. Ну, і друге, там, щоб довго натягнути, це, ну, як на мене, ніби оцей API трошки такий занадто деталізований. Тобто, значить, ми робимо що? Ми використовуємо Lombok, використовуємо local, ну, type inference локальних змінних. Раз. Забрали текст. Тут в мене проблема з цим така. Тобто, по суті, нам потрібно просто зрозуміти, що відбувається. Це занадто деталізовано. Можна перетворити цей DSL в такий. Тепер подивіться на хвилинку, чи, ну, чи втратився якийсь зміст, чи розумієте, чи все ще ви розумієте, що відбувається в тесті. Ну, можливо, вам не дуже добре видно, суть в тому, що ми скоро, ну, тобто, ці кроки в нас десь є заховані, так? Ми додали ще більш такі загальні кроки, які, в принципі, ну, ніби, якоби, інкапсулюють цю логіку, але дозволяють нам зрозуміти, що відбувається. Ну, фактично, що? Ми додали апліканта, додали education, зберегли. Все те саме, що пише тут, без непотрібних нам деталей. Ось. Так, ну, для цього ми, ну, методи ці залишаються, тобто можна буде будь-який момент їх використати. Але, по суті, якщо у нас тест, який перевіряє, чи ми додаємо апліканта, нам не потрібні деталі. Тобто ми додаємо апліканта. Так, ну, тут це завжди така тонка грань. Тобто між тим, коли ви напишете щось ніби приємне і гарне, або щось зовсім інше. Так. Ну, і третє, тобто, ми можемо додати оці кастомні асерти і, знову ж таки, покращити ніби читабельність. Тобто,
ми забираємо цей такий розвернутий assert, додаємо assert that, applicant page, applicant edit. Все. Тобто ми знову ж таки розуміємо, типу, що відбувається там. Питання? Ну, меседж у нас може бути запханий тут. У нас цей метод конкретний, він, ну, якби він перевіряє applicant edit, тобто все рівно він не є якийсь generic. Тобто ми там запхаємо цей меседж, і, в принципі, він буде нам світитися в логах, але в тесті нам, ну, він не дуже критичний. Значить, що ми отримали на виході? Зробивши такі маленькі незначні маніпуляції, ми, в принципі, ну, якби отримали, це вже в моєму розумінні тест, який, в принципі, ну, класний, з ним класно працювати. Ти зразу вникаєш, що відбувається, ти розумієш, що от, ну, яка інтеракція відбувається на сторінці, розумієш, що перевіряється. І, в принципі, якщо задуматись, ми не дуже багато чого там додали, щоб прийти до такої форми. Ще раз, щоб ви зрозуміли, як воно виглядало раніше. Ну, от банально, ви кидаєте погляд, і тут куча тексту, вам потрібно вчитуватись, так? Раз, типу, читабельний, зручний, класний тест. Ось. І так. Значить, підсумовуючи, знову ж таки, що ми отримали? Ми отримали переваги в чому? Окей, майже читабельність. Так, ну ми зменшили кількість коду. Друге, хай буде ми читабельність. Третє, ми зекономили ніби час, тобто використовуючи ці готові інструменти, ми зекономили час на те, щоб фактично давати, ну, якби бути корисним проєкту. От, це такі ніби як, ну, важливі пункти насправді. Але ви повинні розуміти, що будь-якого підходу, будь-якого інструменту, будь-яких рішень завжди є плюси, завжди є мінуси. Які мінуси є в цих речах, про які ми говорили сьогодні? Він в мене був, я його забрав. Хай буде. Рахуємо, що він є. Значить, перша така, ніби як, ну, ніби очевидна річ, тобто з цими інструментами потрібно ознайомитись, потрібно потратити час, щоб опанувати їх. Ну, виявляється, є люди, для яких це мінус. Тобто, навіть в ІТ, тобто сфера, яка, в принципі, стимулює весь час вчитись, весь час гнатись, весь час зрозуміти, що відбувається на острії. Є люди, які кажуть, я вивчу собі там веб-драйвер API і репорти G, ну і нормально, буду кліпати оці всі штуки. Друге. Ну, коли ви підключаєте сторонні бібліотеки і якимось чином пишете ще якісь там обгортки і так далі, ви ускладнюєте свої рішення, свій фреймворк. Потрібно розуміти це також. Ну, тут ну, це мінус, і від нього нікуди не дітись, тому що ви ж розумієте, що якщо у вас на виході є оцей такий простенький тест, так? Де все дуже чітко зрозуміло, там додав собі аплікантика, бла-бла-бла. Ну, десь ця комплексність, вона нікуди не ділася, вона просто десь прихована на якихось нижніх рівнях, тобто вона все рівно є в проєкті. Це потрібно теж розуміти. Третє. Підключаючи сторонні бібліотеки, користуючись сторонніми бібліотеками, завжди є ризик, ну, зовнішній ризик, що ці бібліотеки просто що, ну, припинять своє існування. От. Як на мене, це найбільш суттєвий ризик з цих всіх. Тому що, ну, скажімо, там, є досвід там на проєкті, який от, там, коли починався Google Web Toolkit, почав використовувати Google Web Toolkit, якоїсь там третьої ще, і так далі версії. А потім Google Web Toolkit там з якоїсь версії став платний. От. Ну і ніби компанія каже, ну ми не будемо платити за цю штуку, використовуємо стару версію там 2003 року. Ну і ви розумієте, що ну, маючи цей такий великий technical debt, ви просто ну, ускладнюєте роботу цілої QA-команди. От. Ну але насправді в світі Java я би сказав, що цей ризик доволі мінімізований, тому що там часто, ну, якщо це проєкт такий стабільний, він популярний, він є якось ну, востребований, то зазвичай він розвивається або там силами ком'юніті, або силами конкретних людей. Ось. Ну і там все, що ще можна додумати. Окей. У мене, в принципі, все. Дякую за увагу, дякую, що прийшли.